Російські окупаційні сили вчинили масове вбивство військовополонених, героїв оборони Маріуполя у ніч з 28 на 29 липня 2022 року в Оленівці. Це була спланована росіянами страта. Точна кількість загиблих та поранених досі невідома. Росія ускладнює розслідування, не допускаючи міжнародні організації до Оленівки. Досі триває юридичне опрацювання наявних свідчень та доказів. Обстріл чи термобаричний вибух? 29 липня минулого року росіяни повідомили про обстріл Волноваської колонії номер 120, де вони утримували військовополонених. Вони заявляли про атаку на колонію з Хаймерс і навіть показали нібито уламки від снарядів. Очільник так званої ДНР Денис Пушилін причиною обстрілу назвав те, що нібито військовополонені почали розповідати про злочини ЗСУ та української влади. Насправді ж, докази свідчать про цілеспрямоване знищення українських військовополонених Росією зсередини приміщення термобаричним вибухом. 29 липня Генеральний штаб ЗСУ повідомив про прицільний навмисний артилерійський обстріл Оленівки зі сторони РФ. У такий спосіб Росія хотіла звинуватити Україну у воєнних злочинах та приховати сліди тортур над полоненими. За інформацією командувача ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України, українські війська не завдавали удари у цьому напрямку. У цей же день Служба безпеки України опублікувала перехоплення, судячи з яких бойовики самі влаштували теракт за допомогою вибухівки. Її розмістили у приміщенні колонії. Також росіяни розмістили на території колонії установки «Град», звідки завдали удар по підконтрольній Україні території. Проте вогню у відповідь вони не зазнали. Зараз з'явилися новини про те, що по Єленівці щось прилетіло у вас. Це пізда. Ми самі уїбали позарно. Там було 200 чоловік. Отож, перехоплення СБУ підтверджують слова Генштабу ЗСУ щодо відсутності роботи української артилерії на цьому напрямку. Міжнародна розвідувальна спільнота «Інформнапалм» також підтверджує, що наявні докази спростовують російську пропаганду. Отже, на момент теракту фронт знаходився в 15 кілометрах від Оленівки. Така відстань у зоні досяжності для звичайної артилерії ЗСУ, тому було б нелогічно використовувати дорогі снаряди «Хаймерс», які ще й може відстежити США. Також елементи, які росіяни видають за рештки ракет від нібито американської РСЗВ, і ржаві. Це вказує на їхню старість, а отже, їх зібрали раніше та привезли на місце вибуху. Окрім того, спільнота «Інформнапалм» звертає увагу, що покрівля будівлі не провалена, частина вікон вціліла, ліжка не розкидані. Це та ознаки обгорання приміщення та тіл вказують саме на використання термобаричної зброї, а Збройні сили України не мали термобаричних снарядів, які стріляють на таку відстань. Також на супутникових фото Максар помітно, що навколо ураженої будівлі відсутні ознаки ракетного обстрілу. Постраждало лише одне приміщення, де тримали полонених. Від обстрілу з «Хаймерс» ураження було б значно більшим. За інформацією Головного управління розвідки України, допити полонених проводили слідчі так званого МДБ ДНР спільно з представниками ПВК «Вагнер» та ФСБ. Під час допитів використовували тортури для знущання, фізичного приниження та деморалізації українських військовополонених. Після морального зламу російські медіа повинні були б записати репортажі, де українські полонені зізнавалися б у воєнних злочинах та нібито критикували українське керівництво. Як вказує ГУР, Росія не мала наміру обмінювати військовополонених з Оленівки. Тому, щоб приховати сліди тортур, росіяни убили полонених. Для цього ПВК «Вагнер» замінували місце утримання українських полонених з використанням легкозаймистої речовини, яка призвела до швидкого поширення пожежі у приміщенні. Розслідування CNN також підтверджує, що по Оленівці не було атаки «Хаймерс» і загалом вона відбувалася не ззовні. Також у розслідуванні згадують свідчення полонених. Вони не чули жодного звуку підльоту ракети. Міжнародна розвідувальна організація «Джейнс» повідомила CNN саме про ознаки надзвичайно високої температури всередині будівлі та про відсутність уламків. Що писали про страту в Оленівці німецькі, польські та французькі ЗМІ? Німецькі медіа з високою якістю фактажу переважно намагалися об'єктивно висвітлювати інформацію. Вони наводять дані російської, української сторін, міжнародних організацій чи свідчення постраждалих від російської агресії. Вони звертають увагу на аргументи, а оскільки проти Росії їх більше, то доходять до висновку, що Україна невинна. Натомість проросійські німецькі медіа або повністю транслювали російську пропаганду про обстріл Оленівки з «Хаймерс», або взагалі замовчували подію.
Більшість якісних польських медіа писали приблизно однакову інформацію з посиланням на міжнародних аналітиків та українських представників. Вони рідше згадували російську позицію, частіше приділяли увагу саме українським коментарям або коментарям представників третіх країн. А от про російські медіа «Спутник Польська» написали про теракт, який нібито саме ЗСУ влаштували в Оленівці, та цитували про кремлівського псевдоексперта Скотта Рітера. До речі, про темні сторони його біографії дивіться за посиланням у описі до цього відео. Французькі журналісти, пишучи про колонію в Оленівці, майже завжди вживають термін «територія проросійських сепаратистів», попри те, що в Україні цей термін уже не вживається. Він досі залишається широковживаним переважно у Франції. Жодне французьке ЗМІ не написало про те, що можливою причиною загибелі військовополонених була б детонація закладеної у барак вибухівки. Більшість французьких медіа у своїх статтях одночасно цитують заяви представників України та Російської Федерації. 26 липня 2023 року Верховний комісар ООН з прав людини Тюрк Фолькер зазначив, що трагедія в Оленівці, яка відбулася минулого року, не була спричинена ракетою «Хаймарс». Утім, глобально у світі досі не розуміють масштабу та глибини скоєного Росією злочину. Розслідування, підготовка до міжнародних судів, документування злочинів окупаційних російських військ проти полонених українських захисників досі тривають. У цій справі важлива співпраця з іноземними колегами та безперечний вихід справи на міжнародну арену.